Дніпро повністю готовий до початку опалювального сезону. В КП «Теплоенерго», що є найбільшим теплопостачальним підприємством міста, розповідають, разом із міською радою провели величезний об'єм робіт у рамках підготовки до осінньо-зимового періоду. Відновили більше 7 кілометрів теплових мереж, 60 кілометрів ізоляції на трубопроводах, замінили 80% насосів у котельнях на сучасні німецькі. А це дозволить заощадити споживання електроенергії більше, ніж на третину. Оснащеність приладами обліку тепла містом 100%. Михайло Лисенко, заступник міського голови, додає, Дніпро – перше місто в Україні, що уклало договір з компанією НАК «Нафтогаз» на постачання блакитного палива. Борг, що був накопичений містом з 90-х років та складав близько 1 мільярда гривень, в результаті переговорів вдалося знизити на 300 мільйонів. Міністерство регіональної політики України внесли КП «Теплоенерго» до реєстру реструктуризації. Залишок будуть виплачувати впродовж 5 років. Поточної заборгованості у Дніпра перед газопостачальниками немає. Также нам в результате переговоров удалось снизить суммарный долг города Днепр на сумму почти 300 миллионов гривен. То есть этот долг, который был накоплен городом с 1994 года, составлял порядка 1 миллиарда гривен. В процессе переговоров с НАК «Нафтогазом» мы договорились о рассрочке на 60 месяцев. Также мы будем продолжать ревизию элеваторных узлов, которые в которые поступают обращения со стороны граждан. И, в принципе, на сегодняшний день у нас есть запас денежных средств на оплату электрической энергии. Было распоряжение міського голови для установления 100% учета тепла на наших домах, обслуживаемых теплоэнерго, что тоже позволит жителям платить не согласно тарифу, а согласно поставленного тепла. Наши котельные готовы на 100%, также готовы соцкульбит согласно департамента инфраструктуры, и все школы, садики и больницы будут с теплом.